Що може бути спільною між нашою Черкащиною та архіпелагом Нова Земля? Відстань у тисячі кілометрів об'єднує зараз глобальний північний синоптичний процес. У тропосфері над Новою Землею закріпився потужний висотний циклон. Він наповнений арктичним холодом, який блокує надходження теплого повітря у наш регіон. При цьому невеликі циклони, траєкторії яких спрямовані навколо висотного центру, несуть нові порції арктичного повітря, підтримуючи холодну погоду у Східній Європі. Ще сьогодні спостерігаємо майже літній день з високими 23-25 градусів. Тепло буде і вночі – 7-12 градусів. А вже завтра в день все зміниться. Атмосферний фронт, який перетинатиме Черкащину, зумовить грозові дощі. Місцями у супроводі посилення вітру та граду. За грозовим фронтом хлине арктичне повітря, яке знизить температуру на 4-6 градусів. Середньодобові температури відповідатимуть середині квітня. Вночі 2-7 градусів тепла, вдень 12-17 градусів тепла. Погода змусить змінити свій стиль та підлаштуватись під похолодання. Його пік на Черкащині очікується 9-10 травня. На поверхні ґрунту прогнозуємо заморозки від 0 до 3 градусів, особливо в низинах та в місцях близьких до водойм. Тож, з висадкою розсади теплолюбних культур краще не поспішати. Проте розраховуємо, що ці заморозки вже будуть останніми цієї весни. Найбільш пізня дата заморозків в області на поверхні ґрунту датується 28 травня 1997 року. За попередніми прогностичними розрахунками, літнього тепла до другої половини травня чекати ще не варто. Отож, слідкуйте за нашими оновленнями.